Якщо у вашому житті не вистачає щастя, напевно, ви не маєте домашнього улюбленця. Адже саме вони, як ніхто інший, іноді можуть розвеселити та створити таку ситуацію, про яку ви будете розповідати усім навколо. Ось ця пухнаста тваринка – справжнє щастя для своїх господарів. Далматинця. Щоправда, один з них – кінь. А цьому бешкетнику соромно. Тільки подивіться оці оченята. Морські свинки мають дуже різноманітне життя. Дивіться. Звати Марсель, і у нього дивовижне життя.